Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр» на часі. В прямому ефірі тема «Я Анна Бендюк», переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, якими будуть прогнозовані наслідки від підвищення мінімальної заробітної плати. Яка вона має бути з 1 січня? Що зміниться для працівників комунальної сфери і тих, хто задіяний в промисловості, в малому і середньому бізнесі? Чи чекати нам від тих змін чергового витка інфляції? Власне, про це все говоритимемо у студії. І чекаємо на ваші, шановний телеглядачу, телефонні дзвінки. Прологом для нашої розмови стане пряма мова прем'єр-міністра на одному із нещодавніх засідань уряду. Прошу, будь ласка, режисера показати нам сюжет, і далі ми продовжимо. Будуть підвищені мінімальні соціальні стандарти, так як ми і обіцяли. З 1 січня відбудеться зростання мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Це вдвічі. Ми вважаємо, що це тільки перші кроки, які дадуть можливість нам змінювати якість життя людей. І наше завдання, яке стоїть перед урядом, полягає в тому, щоб розвивати національну економіку і все, що ми заробили, віддавати людям. Відповідним чином посадовий оклад першого тарифного розряду, ви теж бачите, буде дорівнювати вже 1335 гривень, а з 1 січня вже буде дорівнювати 1600 гривень. Тобто відповідне зростання буде забезпечено. Підвищення розмірів посадових окладів працівників освіти. Прошу звернути на це увагу. В січні місяці це вже буде зростання порядка біля 50% до факту 2016 року. Наступне. Підвищення розмірів посадових окладів працівників охорони здоров'я. Теж зарплата орієнтовно зросте приблизно десь на 30%, відповідно до збільшення мінімальної заробітної плати вдвічі. Отже, про це все говоримо сьогодні в студії. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки 61 90 60. А до нас сьогодні завітали Віктор Іванович Чиж, начальник сектору комунікації Головного управління Державної фіскальної служби України в Хмельницькій області, Ростислав Романович Семків, голова ради територіального відділення громадської організації Асоціація платників податків України, та Віталій Олександрович Роздорожний, заступник начальника відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів Держпраці у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості! І, власне, Верховна Рада ухвалила такі зміни, такі мінімальні зарплати. На вашу думку, що далі має відбутися? Чи відбудеться інфляція? Чи побачать наші працівники, які чи то самозайняті, чи працюють в промисловості, в бюджетній сфері, оту мінімалку? Чи не всі і не в повному обсязі? Я розпочну. Перш за все, я думаю, що зміни будуть якраз в тому, що ті категорії населення, які отримували мінімалку 1600 якраз на сьогодні, з 1 грудня, вони будуть отримувати її не 3200, а 2500, тому що податки все-таки заберуть 700 гривень в бюджет. Uh-huh. Це по-перше. По-друге, якщо буде така вже якраз це збільшення, то збільшиться фінансова система, наповниться більше грошима. Все-таки населення буде мати більшу купівельну спроможність. І, звичайно, говорити однозначно, що це буде великим плюсом в даних умовах, складно, але все-таки, я думаю, пожвавлення якраз економіки відбудеться за рахунок більших зарплат і за рахунок збільшення податків, тому що в свою чергу більша заробітна плата, вона вплине, хоч і 18% ПДФО залишається, але все-таки сума зарплати зросте. І відповідно бюджет буде більше отримувати, буде більше, тому що бюджетні гроші – це гроші платників податків. І відповідно буде більша соціальна захищеність і розвиток якраз вже структури і інфраструктури країни.
І третій момент, він дуже позитивний, якраз тут ще про нього можна говорити однозначно, що все-таки зростуть білі зарплати і відбудеться легалізація трудової зайнятості. За рахунок чого має це відбутися, на вашу думку? Ну, за рахунок того, що все-таки в нас, і про це говорять експерти, представники легального бізнесу, ну, відсотків, якщо говорити про область, 40 зарплат залишається в тіні. А оскільки вони, навіть якщо має місце 1600 плюс 1600 тіньових, то в даному разі якраз офіційний статус зарплати мінімальної 3200, він буде спонукати до того, що не буде сенсу приховувати мінімалку. Ростислав Романович, чи погоджуєтесь ви з таким твердженням, платники податків мають все одно сплатити з тої мінімалки у тих 18%? Тобто це, по суті, вдвічі зростання мінімальної зарплати, це і вдвічі зростання навантаження податкового. Так чи ні? Я, якщо дозволите, повернусь до вашого першого запитання. Ви гарне питання задали. Який прогноз? Тобто, щоб ми зрозуміли, який прогноз може бути в державних органів, то я б хотів трошки повернутися назад, щоб ми зрозуміли, які заяви уряду були перед прийняттям даного закону і що ми можемо очікувати від після прийняття даного закону. Якщо проаналізувати, 45% доходів громадян – це доходи в вигляді заробітної плати. Станом на 1.10, середній розмір заробітної плати по Україні в цілому перевищував 5100 гривень. 40% майже отримували заробітну плату нижче 3000 гривень. Чому кажу нижче 3000 гривень? Тому що так в нас велась статистика, відповідно є інформація, саме рівень заробітної плати до 3000 гривень. Тобто ми розуміємо, що от конкретно 38% працюючих громадян в нас отримали заробітну плату менше 3000 гривень. Ми розуміємо, якої кількості громадян дане питання стосується щодо підняття мінімальної зарплати. Особливо дане питання актуальне для таких сфер, як охорона здоров'я, як культура, як освіта. Якщо скористатися цифрами статистики, в освітній галузі 1,3 мільйона, це 44%, отримали заробітну плату менше 3000. Реально, те, що сказав Віктор Іванович, вони очікують підняття заробітної плати їхніх доходів до рівня 3200, це позитив. Те, що нівелюється рівень заробітної плати з врахуванням кваліфікації, досвіду і так далі, це вже інше питання. Тобто незалежно, чи це вчитель початківець, чи то вчитель заслужений, десь приблизно отримуватимуть однаково 3200. Такий ризик є. Такий прогноз. Тобто ми бачимо, що от для тих 43-54% в охороні здоров'я отримають заробітну плату в більшому розмірі, починаючи з 1 лютого, оскільки фактично пройдуть виплати з 1 лютого. Якщо говорити про Хмельницьку область, тут ситуація ще гірша, можна так сказати, тому що заробітна плата, середній розмір складав понад 4 тисячі гривень, і 45% – це та кількість громадян, які фактично отримують підняття доходів у вигляді заробітної плати в зв'язку з прийняттям даного закону. Але що ж реально буде відбуватися? У нас сьогодні є ряд проблем, які не вирішаться в зв'язку з прийняттям даного закону і підняттям заробітної плати. Перш за все, це приватний бізнес. Якщо з державними службовцями, зрозуміло, там фінансування піде з державного чи місцевого бюджету, буде йти перерозподіл по певних статтях, але однозначно заробітна плата – це захищені статті, там однозначно підняття заробітної плати буде. Якщо говорити по підприємствах, можна розділити на кілька категорій. Ті підприємства, вони, їх невелика кількість, але які мають заборгованість по заробітній платі, і вони активніші підприємства, ще пробують працювати, однозначно, що користі від підняття заробітної плати, мінімальної заробітної плати не буде, тому що вони не можуть виплачувати і ту заробітну плату, яка на сьогоднішній день є на підприємстві. І зазвичай це мінімальна зарплата. Так, так. Якщо говорити взагалі, який був прогноз уряду, ми пам'ятаємо, що Рева в свій час озвучував цифру 2400 гривень, що повинна бути мінімальна зарплата в 2017 році.
Відповідно, всі бюджетні організації прораховували і надавали бюджетні пропозиції з розрахунку мінімальної зарплати навіть не 2400. І 20 жовтня був в першому читанні, депутати Верховної Ради прийняли закон, де заробітна плата була не 2400 і не 3200. Через 6 днів Гройсман озвучує цифру. Тобто розрахунки цифру були на основі зовсім інших так, сум? Так, так. Угу. Через 6 днів після прийняття в першому читанні депутатами Верховної Ради закону про державний бюджет на 2017 рік появилась цифра 3200. Тобто говорити про те, що є якісь обрахунки в уряду в частині економічного результату від підняття заробітної плати, так, можна говорити, що появляться кошти в певної категорії громадян. Але знову ж, сьогодні державні службовці отримують заробітну плату за рахунок тих податків, які сплатили платники податків. Якщо платники податків не зможуть в тому об'ємі сплачувати податок і на ній не надійде та сума податку, яка передбачається в державному бюджеті чи місцевих бюджетах, відповідно виникнуть проблеми і державних службовців. Такий ризик існує. У мене сьогодні відбулася зустріч з приватним підприємцем, членом нашого територіального відділення Асоціації платників податків. Я запитав просту річ: як ви плануєте працювати з 1 січня? Пояснили дуже просто: скорочення працівників. Будуть працювати самі в той період, коли необхідно задовольнити попит, тому що там торговельно-посередницька діяльність, коли необхідно задовольнити попит покупців, а фактично пройде скорочення. Тобто є частина бізнесменів, тобто погоджуються. Тобто власники бізнесу, які вже за певний період часу найняли працівників, створили собі робочі місця, та найняли вони вже начебто відійшли активно від справ, просто отримали дивіденди від своїх вкладень, зараз повертаються знов в активну фазу. Я погоджуюсь з Віктором Івановичем, що десь в якійсь мірі пройде і легалізація заробітної плати. Але пройде легалізація заробітної плати там, де бізнесмени дійсно отримували дохід, який сьогодні їм дозволяє оцей люфт вирівняти і частину свого доходу передати найманим працівникам. Це великий плюс. Але коли сьогодні на загал проводиться отаке підняття 3200, і це, зауважте, не на 10%, не на 20%, а це на 100% підняття основного показника для бізнесу, а фінансові плани, повірте, що складались не на 3200, що буде заробітна плата. Якщо ми говоримо про ринки, можна окремо взяти цю категорію. Повірте, що по переважній більшості ринків наймені працівники, особливо в районах, вони не отримують і сьогодні заробітну плату 3200. Реальна зарплата – це 2-2,5, ну нехай 2800. Тобто це одиниці на ринку в таких дуже перспективних торгових точках можуть отримувати більшу заробітну плату. Всі інші отримують менше 3200. Питання. Сьогодні до 15 числа необхідно грудня подавати вже заявки бізнесменам, підприємцям, як вони будуть працювати, на якій системі оподаткування з 1 січня. Сьогодні ніхто не може прорахувати, а що буде. Тобто будуть подавати, а потім побачать, у що попали. Тобто ми знову ж поставлені перед фактом, що під ялинку, як казав наш міський голова, приймається бюджет, отримуємо сюрприз і потім починаємо всі дружно вирулювати, а думати, а які ставки приймати по місцевих податках і зборах, а як складати фінансовий план і що ми в кінці отримуємо, який результат. Тому говорити про те, що хтось планово прораховував, які результати будуть від прийняття даного закону, і варто говорити, що цей закон стосується не тільки мінімальної зарплати 3200, це і щодо пенсійного забезпечення, обмеження виплат, це і щодо студентів, страхові і так виплати. Далі, і так далі, і так далі. Тобто, знову ж, говорити про те, що в одному законі настільки акумульовано змін до інших законів, ну і говорити про якісь прорахунки, ну, дуже сумнівно. Скажіть, будь ласка, пане Віталію, на сьогоднішній день ви бачите внаслідок своїх перевірок, чи багато наших підприємців нині, при тому, що маємо начебто досить серйозну систему штрафів, готові виплачувати легально заробітні плати своїм найманим працівникам? Я хочу сказати з того досвіду і фактично за цей рік, оскільки в минулому році ще були мораторії на перевірки, то за 2016 рік було управлінням саме з питань додержання законодавства про працю перевірено більше 1100 суб'єктів господарювання. Що показує практика? Досить
Суттєвою проблемою є не факт використання неоформлених найманих працівників, скільки факт виплати тіньової заробітної плати, так званої, яку в силу певних законодавчих моментів ми не завжди можемо відслідкувати і зафіксувати. Чому не можемо? Тому що потрібно, щоб сам працівник повідомляв про такі факти, що він отримує ту заробітну плату, яка не обліковується і за яку не звітується підприємствами і підприємцями. Причому не всі ж підприємства, підприємці звітують щомісячно, так? Лише невелике коло. Звичайно. І виходить, що фактично працівника влаштовує, ну, значну частину працівників, які працюють. Не ця ситуація не тільки для нашої області характерна, і в цілому по Україні, я спілкуюся з колегами з інших областей. Також ситуація полягає в тому, що працівники самі не зацікавлені в тому, щоб вся заробітна плата, яку вони отримують реально, була відображена у звітах і з неї сплачені податки. Внаслідок цього бюджет і недоотримує ці кошти, які необхідно спрямувати залежно від першочерговості, які витрати потребують в першу чергу. Тобто можна часто почути, що краще хай мені дадуть в кишеню ті гроші, які мають піти як податки на соцсферу, а я потім заплачу лікарю. Ми знаємо, чому так кажуть. На даний час підприємці в цьому зацікавлені, оскільки в них менша база для оподаткування, вони менше податків сплачують. В нього нібито працівник працює легально, офіційно оформлений, а працівник, в свою чергу, зацікавлений в тому, щоб якийсь на певний відсоток більшу заробітну плату отримати, ніж після того, як будуть стягнуті ці податки. І крім того, ще там з субсидіями певні питання були, що менше доход, значить можна отримати більшу субсидію. Це така ж проблема існує, і про це неодноразово говорили. Якщо говорити, чи в принципі потрібно підняття цієї заробітної плати мінімальної, і чи назріло воно, то звичайно, що потрібно, оскільки в Європі немає такої країни, Україна з найменшим рівнем мінімальної заробітної плати. Є ряд країн європейських, в яких немає взагалі такого поняття мінімальна заробітна плата, там встановлено більш на договірному рівні між профспілками, представниками, роботодавцями, шляхом колективних переговорів встановлюється певний рівень заробітної плати. Ну, це такі країни заможні, як скандинавські країни, Німеччина, Італія і так далі. І, мабуть, все-таки там, де є висока культура і розуміння. Так, правова культура, в першу чергу, щодо усвідомлення того, що наслідків от саме в цій частині невиплати заробітної плати реальної тої, яку отримує працівник. Яким чином вплине підняття мінімальної заробітної плати на підвищення взагалі добробуту людей? Ну, звичайно, що для частини людей, та, яка отримала, як вже говорили, мінімальну заробітну плату, звичайно, що вплине в позитивному значенні, що збільшиться купівельна спроможність. Але з другого боку, є ряд підприємців, і також зустрічались часто і на круглих столах, і під час комісії обговорювалися, ряд підприємців кажуть, що для них економічно невигідно, стає сплачувати з таких сум вже податки, ну, пропорційно більше. Якщо в них кваліфіковані працівники, вони не можуть виплачувати на рівні мінімальної зарплати. Це має бути більше, ніж 3200. Певне співвідношення має бути міжкваліфікаційним. І підприємці кажуть, що ми будемо змушені або призупинити виробництво, або певну частину працівників звільнити. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, разом з тим, в нас, якщо я не помиляюся, а якщо помиляюся, ви мене поправите, здається, з березня місяця фактично наступили вступили в дію нормативні документи, які дають вам можливість штрафувати за нелегально виплачену зарплату, не в повній мірі виплачену зарплату. Це що може, здавалося б, мало би стимулювати роботодавців сплачувати зарплату легально. По факту, що маємо? Вже можна, в принципі, коротко підвести підсумки. Дійсно, з березня запрацювали перші штрафи великі, які передбачені трудовим законодавством. Почали накладення їхнього розпочалося з квітня місяця цього року. І фактично за цей проміжок часу, за 8-9 місяців, це сума по області в нас понад 1,5 мільйона гривень фінансових санкцій тільки. Це крім тих адміністративних стягнень, які передбачені законодавством, і виплат, які тягнуть за собою по виконанню наших приписів з боку роботодавців. Слід сказати, що здебільшого фізичні особи-підприємці
не оформляють найманих працівників, порушення по неоформлених трудових відносинах в малих, скажімо так, малих суб'єктах господарювання, які мають декілька найманих працівників, і то не завжди з ними оформляють трудові відносини. Буквально нещодавно був у нас штраф, де один підприємець, 6 неоформлених найманих працівників, в рамках кримінальної справи це вже розслідування проводилось, і фінансова санкція тільки на одного цього підприємця, очікується до кінця грудня, це буде 263 тисячі гривень. Разом з тим, я хочу сказати, що... Це просто закривай бізнес, продавай все, що там напрацював, якщо так більш глобально говорити. На жаль, якщо взяти, фактично, Це ж за кожного найманого працівника, за кожного працівника має заплатити штраф. Так, це загалом за 6 найманих працівників. А якщо ми говоримо, ці штрафи фінансові, вони прив'язані до рівня мінімальної заробітної плати. Фактично, з 1 січня, якщо буде мінімальна заробітна плата 32 тисячі, то за кожного неоформленого працівника фінансова санкція 96 тисяч гривень. За кожного неоформленого. Ростислав Романович, ви як голова ради власне територіального відділення платників асоціації платників податків, як ви бачите подальше? Зрозуміло, треба платити легальну зарплату. Знаєте, є штраф, маєш виплатити все, що не виплатив легально, маєш сплатити податки, ще сплатити в податкову, так же ж теж певну кількість штрафів і санкцій. І що? Тут приклад був названий ідеальний. Коли дійсно неоформлені наймні працівники доказали факт виплати заробітної плати, все, розуміємо, що, напевно, прийдеться йому закривати. Але як ми закриваємо? Це виробництво чи торгівля переєструється на когось з рідні, близьких, друзів, знайомих, все одно буде працювати, але вже під іншою, можна сказати, торговою маркою. Там буде інший підприємець. Я б хотів інший приклад назвати. Коли 6 числа складається акт по факту, що пенсійний фонд не отримав повідомлення про те, що свій час взяли працівника на роботу. Тобто підприємець з 1 липня створив робоче місце. Три місяці цей працівник попрацював. З певних обставин підприємець приймає рішення, що звільняє його. І надає повідомлення про те, що звільняє. Пенсійний фонд звертається, повідомлення з листом звертається, приходять на перевірку, відповідно складають акт і тепер очікуємо штрафну санкцію. Тобто логіка, підприємець створив робоче місце, забезпечив заробітною платою, людина попрацювала, з різних обставин не склалося, людина звільняється, підприємець в результаті від держави отримає штраф. Ми розуміємо, якщо штрафувати за дії, які дійсно впливають на сплату податків, на наповнення бюджету, на якісь інші речі. Коли оце не подав повідомлення, не подав папірець, і за цей папірець, якщо я не помиляюсь, там до... Мінімальна заробітна плата, там з фінансового сенсу. Да. І виходить тих самих... 1600 гривень. 1600 гривень віддати за те, що не подумав. Ми розуміємо, що підприємець повинен був це зробити. І ми кажемо, що необхідно дотриматися вимог законодавства. Но підприємець сьогодні повинен знати всі вимоги податкового законодавства, митного, повинен знати пожежну безпеку і так далі, і так далі, і так далі. Тобто може одна людина отримувати прибуток, думати, як отримати прибуток, створити робочі місця і в той же час проконтролювати оці всі нюанси, кому що подати, куди заявити, кого зняти, коли, як і що зробити. Тобто, по суті, це ще має буде ще одне трудове місце? Тобто, питання в тому, що сьогодні треба розглядати зміни до законодавства щодо впорядкування ведення бізнесу в цілому. І ми в свій час пропонували, в липні місяці проводили форум, коли запросили поважних людей, і по результатах форуму була пропозиція, що давайте 17-й рік не будемо кошматити. Давайте спокійно напрацюємо новий податковий кодекс, новий бюджетний кодекс, і щоб він був прийнятий, якщо не в цьому році, в першій половині наступного року, і який би був оприлюднений до 1 липня, і який би набрав чинності з 1 січня наступного року, тобто 18-го року. Тоді б всі розуміли, по яких правилах можна працювати, які вимоги, і питання, щоб ці документи пройшли громадське обговорення. Оцей закон, за який ми сьогодні говоримо, це ми взяли мінімальну зарплату, це один пунктик з того закону. Він фактично не пройшов громадського обговорення, він не погоджений з профспілками. Сьогодні комітети, я б хотів, якщо хвилинка часу. Будь ласка. Просто, щоб люди знали своїх героїв. Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи запропонував не допускати прийняття даного закону. Верховний суд
застереження Мінфін, Мінсоліт, Мінсоцполітики, Мін'юст, Мінмолодьспорт та Пенсійний фонд не мають зауважень. Тобто, зауважуйте, Мінфін, Мінсоцполітики, ті, які повинні найбільше, кажуть, переживати за добробут економіки, Мін'юст, Мінмолодьспорту і Пенсійний фонд не мають зауважень до даного законопроекту в свій час. В той же час профспілки на національному рівні висловлюють категоричну незгоду з положенням законопроекту. Асоціація міст України надає до проекту пропозиції та підтримує його прийняття. І врахувати те, що висновку до проекту закону України, даного закону, який підготували Головне управління, Головне юридичне управління Верховної Ради, яке запропонувало, щоб все-таки даний закон не розглядати і повернути його на допрацювання в цілому. Тобто ми розуміємо, під яким тиском приймався даний закон, якщо навіть Головне юридичне управління Верховної Ради пропонувало даний законопроект відхилити, не розглядати, а допрацювати його в цілому. Я вже не говорю про те, що вони пропонували, що все-таки його розділити на кілька законів, що якщо законопроект такий надається, до нього повинні бути зразу проекти змін до законів відповідних. До низки всіх законів, які сьогодні стосуються. Угу. Точно. Сьогодні ми не говоримо про те, що органам місцевого самоврядування надаються повноваження щодо проведення перевірок по трудовому найму. І не тільки перевірок комунальних підприємств, а всіх підприємств, які є на їх території, в тому числі і фізичних осіб. В той же час, на сьогоднішній день, не прописано ні порядок, ні механізм проведення таких Немає. Перевірок. Зміни до Кодексу про адмінправопорушення і до Кодексу законів про працю. Тобто питання, повертаємося, от я сказав, ви задали перше дуже гарне питання. А який прогноз? От прогноз, що ми з 1 січня, ми падаємо в щось, і потім думаємо по ходу, тому що там дуже моментів багато прописано, що надаються повноваження Кабінету міністрів України приймати там відповідні нормативні документи, які будуть регулювати проведення тих чи інших там заходів. Тобто, по суті, з децентралізації ми знову маємо повернутися в процес централізації, якщо ми говоримо про ті механізми, на які має впливати саме Кабінет міністрів. Розумієте, логічно зрозуміти от суть, для чого це зроблено і для чого ці зміни зроблені. Отак гамузом в одному законопроєкті, який, ну, ми розуміємо, що він буде вже мати статус закону, тому що вже розрахунок бюджету на 2017 рік, він йде з врахуванням тих поправок до законів, які тут зазначаються, і з розрахунку всі вже перераховують на 3200. Тобто, однозначно, що президент його підпише. Єдине, що може зупинити його, тільки коли йому народ скаже, що так робити не можна. Власне, буквально позавчора Верховна Рада України підтримала, як прийняла за основу і в цілому прийняла ще один законопроект. Тепер це вже закон, якщо знову ж гарант Конституції його підпише, відповідно до якого передбачається новий порядок формування тарифної сітки оплати праці. Ми частково зачепили його. Зокрема, в бюджетній сфері мінімальну тарифну ставку буде встановлювати Кабінет міністрів. В небюджетній сфері підприємства мають визначати ті тарифні ставки самостійно і мали би вписати їх в колективні угоди. Скажіть, будь ласка, Вікторе Івановичу, от якщо взяти два цих закони вже, ну, ще не підписаних, але вже проголосованих, чи справді виходить в нас так, що і працівник з меншою кваліфікацією, і працівник високого класу може статися так, що вони отримуватимуть одну ту саму 3200, тому що ресурсу для виплати більшої зарплати не буде. І відповідно, в теорії, яке би мало би бути там підвищення і більші податки, тому що з більшої зарплати все-таки податки більші, ця ідея може нівелюватися. Ну, вона може нівелюватися, але тільки на тих підприємствах, як вже колеги говорили, де рівень зарплати якраз досягне цієї межі 3200. Але переважна більшість підприємств у нас, якраз якщо говорити про Хмельниччину, це підприємства, де на сьогодні вже зарплата 4000. Якщо брати це середній бізнес, це великі підприємства, там зарплата вже, ну, якщо
за висновком економістів, сягає 8 тисяч гривень. Так що це тільки, що стосується цієї основи мінімальної. Але чи правда, що в нас в області основа податку з доходів фізичних осіб – це зарплата комунальників і бюджетників, чи ні? Ну, це десь третина цього податку. В цілому ми вже його маємо більше 2 мільярдів гривень – податок на доходи фізичних осіб, але є ще інші супутні з ним платежі, які також ґрунтуються на легальній заробітній, на легальних доходах населення. Це той же військовий збір, він теж залежить від сплати, від виплати зарплати. На сьогодні його вже сплачено з початку року 200 мільйонів. І це якраз ті гроші, які вкрай потрібні країні, тому що все-таки ми маємо війну на сході України. І якраз хотів би зазначити, що, можливо, є і не зовсім такі популярні рішення, але вони якраз враховують цю ситуацію з тим, що ми маємо захистити незалежність України і, ну, йти далі своїм шляхом європейським, цивілізованим, по-перше. І хотів би зазначити, що поряд із мінімальною зарплатою, яка має вже бути, ну, підвищеною вдвічі, ми ще маємо, вже пройшло перше читання в Верховній Раді, зміни до Податкового кодексу, який, якщо говорити коротко, він спрощує адміністрування податків, знімає корупційні ризики, тому що буде, якщо говорити про податок на додану вартість, він повністю буде прозорий, буде і повністю перейде на автоматизоване відшкодування ПДВ. Якщо говорити про якраз цю корупційну складову, то впроваджується електронний кабінет платника податків, який автоматизує сплату податків. Тобто ми маємо і такі плюси, які будуть супутніми йти до цього процесу. Ярославе Романовичу, все-таки як хотілося б почути вашу оцінку. Знаєте, я б хотів на своєму прикладі пояснити, що таке 3200. От у нас громадська організація. Сьогодні ми подаємо документи на перереєстрацію в зв'язку з тим, що необхідно внести зміни в положення відповідно до чинного законодавства. І зразу в мене вже питання сьогодні, а може подавати документи на ліквідацію. Чому? Де взяти 3200? Варіантів є кілька. Перший – краще працювати. Краще працювати в нашому випадку – це залучати нових членів асоціації, рекламувати свою діяльність, надавати послуги. Чудовий варіант. Другий варіант. Мені треба порядка 4 тисячі обігових коштів, щоб я їх міг по рахунку ганяти, щоб я шукав кожен місяць тільки ту суму податку, яку я маю заплатити. Ті кошти, що я отримую на карточку, я їх тратити не маю права, тому що на слідуючий місяць мені прийдеться більше шукати, щоб знову прогнати по рахунку, виплатити офіційну заробітну плату, заплатити податок. Тобто питання, яка користь, крім фіскальної, для бізнесу, для громадських організацій? Не знаю. Друге питання, який стимул виплачувати більшу зарплату, а фізичній особі її отримувати легально? У нас що, змінилось щось в призначенні субсидій? У нас відбулися зміни в медичному напрямку, в охороні, охорона здоров'я чи освіта. Знову ж, куди не прийдеш, треба купити лікарство. Треба вирішувати свої питання самостійно. Тому ми говоримо, що необхідно розглядати два питання одночасно. Як наповнення бюджету, так і використання коштів. Щоб кожен громадянин, фізична особа, яка працює, яка наповнює бюджет, розуміла, де яку послугу вона може отримати, і щоб ця послуга була адекватна тій сумі податків, які сплочені. Якщо сьогодні держава сама стимулює щодо при отриманні субсидій, при отриманні меншого доходу, ну про яку легалізацію можна говорити? Якщо сьогодні всі від роботодавця до найманого працівника зацікавлені в тому, щоб мінімізувати, не легалізувати заробітну плату. То, що по державних бюджетних організаціях, питань немає. Але ж знову повертаюсь, а наповнення бюджету буде? Знак питання. Яка ситуація з виплатою зарплати в нашій області за підсумками листопада? Побачимо в коментарі Світлани Іванівни-Луконської. А далі продовжимо розмову в студії.
Заборгованість із зарплати на Хмельниччині скоротилася від початку року більше, ніж удвічі. Про такий результат роботи розповіли на черговому засіданні колегії облдержадміністрації. Наразі сума боргу, яка зменшилася навіть на підприємствах-банкрутах краю, складає 2 мільйони 600 тисяч гривень. Повністю ліквідовані борги на 15 підприємствам. Сума погашених боргів склала 5 мільйонів 402 тисячі. В тому числі це 5 державних підприємств, 1,5 мільйона, та 4 комунальних, 1,7 мільйонів. Слід відмітити, що станом на 1 листопада поточного року у порівнянні до початку року на 1,5 мільйона зменшилась заборгованість із заробітної плати на підприємствах-банкротах. Рівнем заробітків Хмельниччина поки похвалитися не може. За цим показником наш край 23-й серед інших регіонів держави. Найменші доходи фіксують у будівельній і туристичній галузі. Розв'язати проблему планують через реалізацію відповідних програм. Доручаю головам райдержадміністрації і міським головам зробити місцеві програми розвитку туристичної галузі, а управлінню культури, національності, релігії та туризму облдержадміністрації відповідну обласну програму. Програми мають сприяти створенню робочих місць, у тому числі за рахунок зеленого туризму. Нагадую телеглядачам, працюємо для вас у прямому ефірі 619060. Тема сьогодні говоримо про рівень зарплат, якими вони мають бути з 1 січня 2017 року. Власне, повертаючись до питання тієї зміни підходів до формування тарифної сітки, як це можливо реалізувати в небюджетній сфері? Ну, зрозуміло, в бюджетній сфері десь там все-таки має щось змінитися. Кабмін, мабуть, має десь до кінця цього року той механізм розробити, показати, довести до всіх представників бюджетної сфери. А в небюджетній сфері що ми можемо отримати? Зрозуміло, європейський цивілізований підхід, де є традиції, де є суттєві покарання за невиконання законів і де працюють механізми. А в нас? Ну, хочу сказати, що взагалі світова практика показує, що має бути незначне співвідношення між, ну, такий аналіз певний проводили, брали 1% населення з найбільшим доходами, тобто населення, яке працює по перебуває в трудових відносинах, і 50% населення, яке, ну, найнижчий рівень в них заробітної плати, працівників саме. І співвідношення, ну, наприклад, там в країнах Європи, в європейських країнах таке співвідношення складає 11,7 разів, тобто 1% найбільш висококваліфікованих і оплачуваних працівників в 11,7 раз більше отримує заробітну плату, ніж загалом середню заробітну плату, ніж загалом тих 50%, які найнижчу заробітну плату отримують. В Сполучених Штатах Америки таке співвідношення складає в 24 рази. В Україні до цього підняття заробітної плати мінімальної співвідношення таке складало 43,3 рази. Тобто, фактично, більше в 2-3 рази, ніж середня світова практика з цього приводу. Ну, не завжди, верніше, в більшій мірі, на жаль, наші роботодавці, які є недобросовісними і не завжди дотримуються трудового законодавства, ну, не тільки трудового, а й податкового, там, і щодо соціального страхування і так далі, не завжди дотримуються. Якщо провести такий короткий аналіз того законопроекту, який проголосований, то може виникнути така ситуація, коли роботодавцям, згідно з цим законопроектом, надається право самостійно створювати певну систему оплати праці на заміну тої тарифної, яка існувала ще перед, ну, перейшла, скажімо так, з радянських часів. На заміну цього можна створювати власну систему оплату праці на підприємстві, погодивши її або з профспілковою організацією, яка діє, первинною профспілковою організацією, яка буде діяти на підприємстві, або з представником трудового колективу, який має бути вільно обраним трудовим колективом. Ну, на практиці, як правило показує практика, що не завжди профспілки відстоюють всі права найманих працівників. Може, не на всіх підприємствах. Так, і не на всіх вони діють, угу. І представники трудового колективу можуть бути вибрані такі, які будуть, ну, скажімо так, більше на користь роботодавця схилятися. Може виникнути в зв'язку з цим така ситуація, що
фактично мінімальна зарплата – то є гарантія, нижче якої не можна буде сплачувати заробітну плату, а співвідношення може бути встановлене, ну, скажімо так, чисто формальне таке співвідношення, тобто на декілька десятків гривень може бути піднята для більш кваліфікованого працівника, там декілька таких категорій працівників, і фактично там буде різниця між найбільш кваліфікованим працівником і найменш, там 100 гривень, 200 гривень, наприклад, від мінімальної заробітної плати. Таке, ну, на жаль, фактично може відбутися на тих, в тих роботодавців, які не завжди до цього дотримуються законодавства. І фактично механізму впливу в цьому плані, ну, я говорю про ту установу, яку я представляю, на роботодавця не буде. Тобто та система, якщо вона погоджена з трудовим колективом або його з представником буде, фактично працівники погодилися представляти інтереси з певну особу. Якщо вона підписала таку умову або в колективному договорі був певний договір такий укладений, ми втрутитись в ту ситуацію не зможемо, оскільки мінімальна гарантія буде дотримана в цьому випадку. Якщо, будь ласка. Ну, якщо говорити за функцію розподілу, тобто оплати праці, то в приватному секторі вона завжди ефективна, тому що власник знає, виходячи з власних фінансових можливостей, хто на яку заробітну плату повинен розраховувати і отримувати для того, щоб зберегти висококваліфікованого фахівця і навпаки стимулювати того, тільки хто прийшов на роботу і навчається працювати. По державному сектору дійсно тут проблема буде, тому що проблема перша. 3200 – ця планка вже фактично є, уявна. Питання на рівні кожного бюджету буде вирішуватися в залежності від наявності коштів. Тобто можна регулювати різними доплатами, іншими речами, в залежності від суми коштів, яка знаходиться в тому чи іншому бюджеті. Щодо державних службовців, які фінансуються з центрального бюджету, тут, напевно, саме простіше. Все залежить від Кабінету міністрів України. Ну, от правильно було сказано, якщо у нас є така градація заробітних плат, значить, відповідно, верху завжди будуть отримувати набагато більше, а середня ланка і низова ланка – це буде урівнялівка. Іншого варіанту тут практично немає. Тому що порівняти в кілька сот чи навіть тисячу-дві гривень різницю в заробітній платі, ми знаємо завжди, що кожен керівник в будь-якій структурі зберігає костяк колективу тих 2, 3, 5, 10 працівників, без яких фактично нормально не може працювати структура. Чи це державна, чи це приватна. От якщо в керівника немає таких речагів, в першу чергу в фінансовому плані стимулювати їх, відповідно, будуть виникати труднощі при виконанні своїх функціональних обов'язків і діяльності певної структури. Чи справді відбудеться та легалізація? Як ви ставитеся? У нас же ж є можливість виплачувати зарплату і погодинну. Можна встановити 3200, мінімалку. Але сказати, що людина працює там 2 години, 3 години в день? Ну, цілком вірно ви кажете, що можна було дане питання щодо оплати праці вирішити не просто шляхом підняття мінімальної заробітної плати. Ну, я вважаю, що це більш декларативно. Озвучена ця цифра, тому що я вже озвучив, що було і 2400, і там 1700, і в кінці появилась цифра 3200. Ну, ми тільки раді, щоб доходи громадян зростали, в першу чергу державних службовців, тому що сьогодні не секрет, що когось взяти на роботу в державну службу на зарплату 2,5 тисячі, 3 тисячі – це практично неможливо. Тому що відповідальність дуже серйозна, наслідки серйозні, а матеріальна винагорода йде не в порівняння з даним навантаженням. Якщо от говорити в такому плані, то державні структури однозначно тут отримають плюс. Тому що має бути повний робочий день. Повний робочий день в державних структурах завжди буде. Якщо брати приватний сектор, зараз оце прораховує моменти укладання договорів, неповний робочий день, їх законність, щоб потім не було наслідків, знову ж, по застосуванню штрафних санкцій. І в даному законопроекті там поняття щодо заробітної плати, доходів чуть-чуть розширене, тобто там вже є підозра, але ще остаточно ми і самі не зрозуміли, буде так чи ні, що реєстрація договорів, де буде зазначатися мінімальна заробітна плата менше 3200, що вона не буде проводитися реєстрація таких договорів. Наскільки це буде достовірно, не можу зараз сказати, тому що, знову ж, ми доганяємо. Спочатку є закон, потім ми думаємо, як він буде виконуватися, а які під нього будуть нормативні документи і так далі. І яка буде податкова база. Тобто ми ж знову в очікуванні, а що далі буде? Які документи Кабінет міністрів розробить на виконання даного закону?
Водночас передбачається встановлення штрафів, які будуть як 3 мінімальні зарплати лише для підприємців, якщо вони не допустять інспектора праці до перевірки. Дійсно, є так, в цьому законопроєкті, про який ми сьогодні говоримо, є така норма, якою передбачено 3 мінімальні заробітні плати за недопуск інспектора. На даний час, поки не вступивши цей законопроєкт, не набрав юридичної сили, така штрафна санкція передбачена Кодексом України про адмінправопорушення, це всього-навсього від 850 до 1700 гривень. Фактично, 3 мінімальні заробітні плати, це буде 9600 за факт недопуску, якщо він відбувся офіційно, там підтверджено або листами, або свідками і так далі. Разом з тим слід говорити про те, що цим законопроектом, який прийнятий 6 грудня Верховною Радою, проголосований, вводиться ще й така штрафна санкція, як 100 мінімальних заробітних плат при недопущенні державного інспектора, коли перевірка проводиться з метою виявлення працівників по неоформлених трудових відносинах. Тобто, фактично, це 320 тисяч, якщо буде мінімальна заробітна плата. Це взагалі на суб'єкт господарювання, незалежно від того, чи керівник може піти на лікарняний, чи піти в відпустку і так далі на час цієї перевірки, така фінансова санкція, якщо будуть перешкоди, запроваджується. Як вона запрацює, то, звісно, механізм що... Механізм є вже чи немає? Механізм накладення фінансових санкцій, про який я казав, що більше понад половина мільйона є, це просто доповнення тієї статті, тих санкцій, які є. Як воно запрацює, яка буде реакція суб'єктів господарювання на такі санкції, це покаже тільки практика і час, хоча я, в принципі, підозрюю, що, можливо, і будуть такі факти, де наприклад, якісь виробництво, наприклад, швейні цехи, де працюють багато неоформлених працівників, можуть виникнути такі прецеденти. Фіскальна служба виявила в нас тільки в одній точці Хмельницької 7 нелегальних цехів, так? Так, якраз... на дуже невеличкому клаптику податківці теж мають свої фінансові санкції. І теж підприємці не позбавлені перевірок, якщо стосується виплати і легалізації зарплати. Так? Саме так. Але якраз я хотів би зазначити, що це дійсно світова практика і платити податки, і те, що наймані працівники не мають бути оформлені, тому що це пенсія і інші соціальні гарантії. Тут однозначно треба йти тільки шляхом оформлення. Пане Ростиславе. Я не зовсім погоджуюсь, тому що ви почули цифру штраф. Можуть бути різні ситуації. Все рівно повинна бути градація. Тому що сьогодні, коли ці повноваження частково будуть передані органам місцевого самоврядування, ми розуміємо, що сьогодні якість цих проведення перевірок, оформлення, і хто буде визначати, допустили чи не допустили. Ви розумієте, що є різні продавці, наймані особи, в різному виробництві вони працюють. Тобто десь хтось сприйняв, що це не допуск, десь хтось сказав, зачекайте. Тобто є різні моменти, які потім прийдеться вже доказувати в судах, що це дійсно був не допуск, це зупинення фактично там чи торгівлі, чи виробництва і так далі. Я наведу один такий приклад, це по штрафних санкціях за реалізацію алкогольних напоїв по ціні нижче мінімальної. Якщо от сьогодні знову ж помінялися ціни на мінімальні ціни на алкоголь, маємо нові повірте, акциз. Що знову ж в області є суб'єкти підприємницької діяльності, які торгують алкоголем, але вони не знали, що помінялась мінімальна ціна з різних причин, або не перепрограмували касовий апарат. Сьогодні фіскальна служба має можливість через місяць, два, три переглянути касові чеки і відповідно встановити факт реалізації по ціні нижче мінімальної. Різниця складає, там 20-30 копійок може бути, гривня, дві. І відповідно штрафна санкція 15 тисяч гривень. Тобто знову ж ми говоримо про те, що є найманий працівник, який може бути з різних причин не зорієнтувався, неправильно себе повів. І задокументовано, що тут не допустили до перевірки, відповідно далі підприємець повинен бути вже в судах, доказувати, що дійсно даний факт мав місце і так далі. Я ще хочу один аспект зачепити. Зарплата, навіть мінімальна, має лягти в собівартість вироблення чи то послуги, чи то продукції. Чи не отримуємо ми ланцюгову реакцію в підвищенні ціни на квадратний метр житла, на буханку хліба? Це все ж має закластися в вартість чи то послуги, чи то виробленого продукту. Чи не так?
ну, саме простіше було б подивитися, якби було сьогодні там 1 березня чи 1 квітня, і ми б зразу побачили цінники в магазинах чи ціни на послуги, і ми б зрозуміли, наскільки от ваші слова і підтверджуються даним фактом, що будуть перекладатися от мінімальна зарплата, ці додаткові витрати мінімальна на послуги. Мінімальна зарплата має лягти в надання послуг з водопостачання. По законах економіки, якщо збільшуються витрати на виробництво продукції, відповідно, кінцевий споживач повинен заплатити за ці додаткові витрати. Єдине, що виробник може мінімізувати підняття ціни за рахунок власних прибутків. Де ця межа можливості мінімізувати підняття цін або і не проводити підняття цін, залежить від конкретного виробника, від його прибутків, від його фінансової політики. Ну, судячи з тої ситуації, яку ми на сьогоднішній день бачимо, і по тих прибутках, які декларують платники, в більшості випадків буде підняття цін. Тобто, по суті, ті підприємства, які успішно працюють, вони вже максимально все мінімізували, зробили енергоощадні заходи, вони вже закупили новітнє обладнання, яке дало можливість мінімізувати свої витрати, так? Тобто, далі вже мінімізувати не так просто. Ну, не можна сказати, що вони використали всі свої резерви, але, знову ж, з певних причин вони не використали. Чи фінансова відсутність, чи просто бажання, чи інші якісь речі. Але ми маємо факт, що, знову ж, через 2 тижні у нас мінімальна заробітна плата буде вже 3200. Хто за цих кілька днів встигне мінімізувати свої витрати? Дуже сумніваюся. Тобто, знову ж, ризик. Якби це робилось планово, бізнес міг би прорахувати за кілька місяців наперед, що йому треба зробити. Де мінімізувати свої витрати і, відповідно, адаптуватися до підняття мінімальної заробітної плати. Це було просто більш м'якше для бізнесу, для самих громадян, ну і для всіх, хто має відношення до цього процесу. Віктор Іванович, для платників єдиного податку першої групи теж плануються зміни. Які вони? Так, на що вони будуть? Насамперед націлені. Зросте якраз ставка в зв'язку з збільшенням мінімалки, але все-таки якраз в податковому кодексі планується якраз по спрощеній системі подальша її лібералізація. Я думаю, що все-таки уряд і Верховна Рада знайдуть такі важелі, які не вплинуть боляче на малий бізнес. По-перше, а по-друге, я хотів би ще зазначити, що мінімальна і в цілому зарплата, вона тягне за собою розвиток виробництва і входження інвестицій, якщо це процес такий буде органічний і плановий. Що ж, хочеться сподіватися, що справді позитиву буде більше, ніж негативу. І все-таки ті люди, від кого залежить підвищення добробуту наше з вами, будуть працювати саме в цьому напрямку. Дякую вам за ваші міркування, за ваші думки. Дякую усім, хто вміє думати, аналізувати, робити правильні висновки. Побачимось!